Експерти Асоціації постачальників торговельних мереж на підставі даних офіційної статистики визначили регіони України з максимальними цінами на продукти. Аналіз показав, що в столиці та на Закарпатті найвищі ціни на більшість продуктів на кінець лютого цього року. Лідирує наш край, зокрема, за ціною на свинину. Згідно цього рейтингу, на Закарпатті кілограм свинини коштує майже 123 гривні, при середній ціні по Україні 110 гривень. На зеленому ринку Мукачево в кінці лютого середня вартість кілограма свинини становила 115 гривень. Приблизно так само, як на Одещині. Пан Юрій каже, зважаючи на ціну, попит на м'ясо став меншим. Не за те, що менше, що стало дорожче, а за те, що менше грошей людей. А з комуналка дуже багато з'їдає. А м'ясо беруть, але мало. Знижується. Набагато знижує. Відсотків на 30. Ціна зростає також через зменшення поголів'я свиней на Закарпатті, каже начальник Мукачівського районного управління, головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Василь Туряниця. Це наслідок африканської чуми свині, що спалахнула на Закарпатті у 2017 році. До сьогоднішнього дня вживаються заходи, аби унеможливити повтору зараження вірусом, тому потрапити на жодну закарпатських ферм неможливо. Після 2017 року пішло різке зменшення. Якщо у нас було, будемо говорити, біля 40 тисяч свиней, ну, на початку 2016 року, так, то на даний час у нас десь є біля 25 тисяч цього. І, можливо, десь там, як ви наголошували, пішов підйом ціни на свинину. Сюди ведеться закритий режим роботи і суворий карантин. Ніхто не випускається, не запускається. Із-за того, щоб не занести вірус африканської чуми свиней, який у 17-му році, як ви пам'ятаєте, і наші глядачі пам'ятають, виник у Мукачівському районі був перший раз. На даний час діє ще закон НПК, що провелося у 18-му році, в травні, щодо депопуляції дикого кабана. Тому що, як усі ми знаємо, переносчиком вірусоносієм африканської чуми свиней є дикий кабан. На Закарпатті, каже Василь Туряниця, своїх свиноферм вистачає. Є вони в Варшавському, Тячівському та Мукачівському районах. Один з де є практично найбільше свинопоголів'я, ну, частних таких фермерських господарств, що займаються вирощуванням свиней. Плюс до того всього є одна юридична особа, одне з більших господарств Кошети Аденія, одне племінне, друге для розведення для забою, для постачання м'яса по Закарпаттю. Надзвичайно популярною та важливою темою для краян сьогодні є вміст антибіотиків та інших речовин у м'ясній продукції. Василь Туряниця запевняє, боятись закарпатцям нема чого. М'ясо на наших прилавках перевірене. На всіх свиногосподарствах проводиться моніторинг м'яса. Кожен квартал відправляється у інститут, у лабораторію, де визначається навміст антибіотиків, радіонуклідів, третій нітратів. Розумієте, м'ясо йде весь час, моніториться, перевірка. Перший етап – це корм. Да? При поступленні на свиногосподарство корм вже йде перевірений, промоніторингований. Все, повністю він йде якісний. Це перше якби, дослідження цього ланцюга, що коли приходить. Потім йде відгодівля поросят. Свиней відгодівля на забій. Це різні стадії відгодовування. І коли вже йде на забій, да, партії від забою беремо м'ясо готове, котре вже на забійному пункті, воно йде на моніторинг. Та от радить держслужбовець купляти свинину у зареєстрованих крупних виробників та бажано в супермаркетах. Каже, туди м'ясо привозять завжди після планового забою. Ще один варіант – виростити свиню самому. Та от пані Лідія, до прикладу, відмовилась від такої худоби через дорогу вартість вигодовування. Кури тримаємо вдома, коза у нас є вдома. Чого нема? Є. А свині? Ні, свині не тримаємо тепер уже, на жаль. Стараємося не тримати, бо й нема чим кормити. Кажуть, то за тим треба уход постійний.
і трата часу, і городи, і не успівається. Якщо так реально подумати, то дійсно, що якщо корм дорогий має, виходить, що і м'ясо дорожчає. То досить жаль, що дорожчає, бо всі зарплати, пенсії не ростуть. То одна проблема. Друга, всі корма і так далі теж дорожчі. От то і скажу на тому. Ну, а люди, на жаль, менше стали їх держати, ціна росте. Ну, я, допустим, м'ясо їм дуже умерено. Знаєте, я нажимав на салатика, на таке старався мало. Та не за того, щоб зекономити, а просто ну, в мене такий возраст, що я старався не дуже мало їсти. Та, на жаль, знання того, чому м'ясо дороге, не робить його більш доступним для людей. До прикладу, пенсіонерам доводиться його купляти усе рідше. Звісно, що рідше. Зарплати то на місці стоять, а ціни ростуть у блуди, як бідним людям виходити. Да. На овочі, які то дорогої, куди годиться цибуля вже, дивіться, 25-24. Хоча закупки дуже дешеві, скота, я хочу сказати, а ціни у тройному йдуть. На селах люди жалуються, що невигодно їм кормити, здавати м'ясо. До прикладу, у сусідній Польщі кілограм фаршу коштує 14-16 злотих. Це близько 100 гривень, а вирізка свинини – 17 злотих, приблизно 120 гривень. Ціна така сама, як і в Україні, але є одне але. Якщо в Польщі в середньому платять 500 євро, то в Україні середня місячна плата сягає десь 300 євро. От і виходить, що українцям доводиться економити на харчуванні або ж витрачати на нього більшу частину своїх грошей.